Друзі, всім вітання. Незабаром у нас форум системної інтеграції промислових АСУ. Створена для форуму платформа матчмейкінгу. Сьогодні хотів вам розказати і показати, як користуватись цією платформою. Ви, мабуть, вже всі були на нашому сайті і знаєте, що в кінці сайту є вхід в цю платформу. Зона матчмейкінгу, вона тут описана. Для чого вона? Для сполучення інтеграторів та вендорів з замовниками. Так, тобто тут з будь-якими замовниками, що стосується інтеграторів вендорів, мова йде про наших членів АПАО, також кластерів ІА. Отже, ви входите сюди, реєструєтесь перший раз, коли ви вже зареєстровані, ви просто входите в свій обліковий запис, зверніть увагу, що зараз вона служить для цілей матчмейкінгу, тобто для того сполучення, що я сказав, і більше в рамках B2B зустрічей, форумів, різних подій, але в майбутньому це буде також єдина платформа для майбутнього маркетплейсу, а також для програми EEF, яка у нас запущена, ви знаєте, ну, зокрема, тут будуть у нас також йти активне сполучення наших технічних експертів з представниками малого і середнього бізнесу. Отже, ви входите. Ну і далі є кілька важливих функцій, про які я хотів вам розповісти. Ви, по ідеї, відразу попадаєте на таку сторіночку. Що важливо зробити для тих, хто вже перший раз зареєструвався? Важливо заповнити профіль. Ну, профіль ви, наприклад, на себе клікаєте і фактично ви заповнюєте, у мене він вже заповнений, так, але ось ця закладка «Профіль». Фактично тут ви вводите просто свої дані по основним параметрам, що стосується професійного профілю, і дуже важливо вказати вашу сферу інтересів, тут професійних інтересів, наприклад, це у нас тут як теги, і відповідно по ним відбувається наступне порівняння. А також казати ваші ключові потреби або ж продукти в автоматизації. Ну, в даному випадку вказані послуги, оскільки ми надаємо, як асоціація, ми надаємо інформаційні маркетинги та інші послуги, тому вони тут розписані. Якщо ви замовник, будь ласка, описуйте досить чітко ваші потреби в системах чи продуктах, чи послугах, які стосуються промислової автоматизації. Дуже важливо правильно вказувати профіль, ну, заповнити ці дані. Чому? Тому що тут також працює функція метчингу. Наприклад, якщо у нас є, ну, у нас є такі віртуальні, да, персонажі, як ідеальний, скажімо, кінцевий замовник, ідеальний інтегратор. Тому, бачите, тут включається автоматична функція метчингу, тобто наскільки ваш профіль відповідає чітко даному партнеру, який ваш є партнером. А так, ну, учаснику цієї спільноти, з яким ви, можливо, ви будете партнеруватись. А в принципі, багато даних мають можливість налаштувань приватності, тому ви можете або відмовляти у партнерстві, якщо ви не бажаєте там партнеритись з конкретним учасником спільноти, або ж якісь дані ви вважаєте, що захищені, то ви можете це встановити відповідний статус приватності. Що далі важливо зробити? Ну, ви можете приєднатися, створити свої групи, приєднатися до існуючих груп. Наприклад, у нас є група, звісно, вже по форуму системної інтеграції. Вона зроблена саме для спілкування по темам форуму. Тут ви бачите, викладені вже останні наші статті, які зараз виходять. І, звісно, викладені вже контент, корисні матеріали, які в тій чи іншій мірі слугують цілям цього форуму, ну, зокрема, тут йдуть по системній інтеграції, опис критерій сертифікації по стандарту CSIA, якісь популярні статті, звіти наші більш давні, але які зараз ми часто згадуємо. Ну і тому подібне, ще раз ви можете тут свій контент надавати. Будь-хто з вас може надавати свою, писати в стрічці, в своїй стрічці, так само як Facebook, в іншій соціальній мережі, свої новини. Ну, наприклад, тут я тільки що запостив там з форуму Transformation, дякую Mint Enterprise. Так, ви можете будь-який, наприклад, цікавий відеокейс запостити у вашій стрічці новин. Так, оце у нас якраз відеоконтент. І в принципі,
такі речі є дуже бажаними зараз, тому що ви знаєте, що і замовники, всі ми зараз набагато більше любимо дивитись якісь відеокейси, ніж там щось читати. Тому, ну, власне, ви можете давати будь-які новини в своїй стрічці. Далі ви можете публікувати повідомлення в приватний чат, якщо ви вже там запартнерувалися. Так? Тобто, якщо як це зробити, ну, після того, як ви заповнили свій профіль, приєднались до групи, ну, бажано до того, кого ви, вам, хто вам може бути цікавим, да, ви пишете «стати партнером», ставите, натискаєте цю кнопку, після цього людина, до якої ви проситесь там друзі чи партнери, вона вам або затвердить, або відмовить. Ну, і потім ви можете спілкуватися з кожним з них, тобто, наприклад, я можу там, не знаю, писати якісь повідомлення, це працює так само, як і в чаті. І таким чином налагоджувати свої ділові контакти. Також в групах є спільна робота над документами, що важливо, наприклад, для подій, коли ми спільно в оргкомітеті розробляємо там, не знаю, якісь спільні документи, наприклад, резолюцію. Ну, власне, це такий початковий функціонал. Ми плануємо нарощувати. Зокрема, у нас вже тут майже готова система рейтингування. Ми чекаємо, коли тут буде більше учасників, і, звісно, будемо вводити новий функціонал. Тому ще раз закликаємо вас до активності, постіть свої новини, свій корисний контент, ставайте партнерами між собою. Це зона матчмейкінгу саме для сполучення професіоналів, і попиту і пропозицій, які є на ринку в нашій сфері діяльності промислової оптимізації, промислових IT, індустрії 4.0. Всім дякую, друзі, і почуємось на форумі.